Добрий вечір. До вашої уваги вісті ТТБ. На початку коротко про головні теми випуску. Як підвищити соціальну відповідальність бізнесу? Обговорили під час семінару фахівці обласного центру зайнятості, представники влади, підприємці. Сьогодні в Теребовлі відкрили реконструйоване хірургічне відділення Центральної комунальної районної лікарні. 10 кілограмів маковиння вилучили тернопільські міліціонери у жителя обласного центру. Цього року перший дзвоник пролунає для школярів у неділю 1 вересня, а навчання розпочнеться у другий день осені. У Кабміні вже готуються до 1 вересня. На черговому засіданні урядовці обговорювали стан готовності шкіл до нового навчального року. Головні питання – технічний та санітарний стан приміщень, укомплектований штат учителів, навчальна база та забезпечення учнів підручниками. 450 тисяч дітей цього року вперше сядуть за парти. Школи, що відчинять для них свої двері, вже мають бути готові. Цього року, за словами прем'єра, збільшено фінансування програм видання навчальної літератури, зокрема шрифтом Бройля. Працює і програма «Шкільний автобус». Цього року таких машин передбачено понад 600. До 25 серпня вони всі мають бути в регіонах. Ремонт у класах мали завершити. Також навчальні заклади повинні бути готові до нового опалювального сезону. Зараз відповідні комісії проводять останні перевірки технічного, протипожежного та санітарного стану приміщень навчальних закладів. Вимагаю, щоб ці перевірки відбувалися принципово, щоб недоліки, які, на жаль, завжди можуть бути, не маскувались, а виправлялись. І визначальною тут, вважаю, має стати думка і оцінка батьківських комітетів, які треба якнайширше залучити до перевірок. Перевіряють навчальні заклади і на санітарну готовність, і медичне забезпечення. Цього року у половині областей медогляди дітлахів проводитимуть на базі шкіл, на прохання батьків, в інших – на базі лікувально-профілактичних закладів. Установи перевірять на наявність медкабінетів, працівників та лікарських засобів. Є відповідні настанови Всесвітньої організації охорони здоров'я, які говорять про те, що огляд дітей повинен бути в умовах лікувально-профілактичних закладів. Але ми прекрасно знаємо з вами, що сьогодні і ми звикли, і ми з вами звикли, і діти наші звикли для того, щоб все-таки огляди проводяться в школах. Тому ми знайшли такий компроміс. Попрацювати цієї осені доведеться і українському уряду, адже у листопаді на Україну чекає саміт Східного партнерства, де наша держава планує підписати угоду про асоціацію із Європейським Союзом. Наразі перевіряють переклади проекту угоди українською та мовами ЄС, аналізують можливі наслідки приєднання України до зони вільної торгівлі з Європою, адже Україна не хоче втрачати зв'язок з Митним Союзом. Хочу підкреслити, що підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС не перешкоджає поглибленню відносин з Митним Союзом в рамках розширення вже існуючої зони вільної торгівлі. На моє доручення вже найближчим часом буде завершено аналіз наслідків підписання угоди про асоціацію між Україною та ЄС для розвитку коопераційних зв'язків між підприємствами України та країн Митного Союзу. А от аграрний сектор демонструє високі результати. Цього року аграрії зібрали на 11 мільйонів тонн зерна більше, ніж торік, каже профільний міністр Микола Присяжнюк. Експортувати планують 28 мільйонів тонн. Проблемним лишається питання тарифів на перевезення зернових, а також розцінки на послуги із зберігання зерна. Наше завдання – здешевити послуги в логістиці мінімум на 200-300 гривень. Ми не можемо сьогодні миритися з тим, що в структурі експорту кукурудзи біля 40% займає вартість логістики, а в структурі вартості експорту пшениці більше 30% займає логістика. Це є неконкурентним. Цьогоріч для української продукції відкривається новий ринок – Китай. Туди вже везуть українське збіжжя, а наступного року Україна може почати експортувати у Китай м'ясо.
Підготовка до нового опалювального сезону на фінішній прямій, запевняють урядовці. В середньому по країні готовність на рівні 75%. У міжсезоння комунальники відремонтували майже 500 котелень, 1200 кілометрів водопровідних мереж, а також замінили понад 340 кілометрів тепломереж. Перевірити, як комунальники готуються до зими, особисто виїхав віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул. Він побував у одному зі спальних районів столиці – Троєщина. Там в одному з мікрорайонів мешканці вже третій місяць сидять без гарячої води. «Київенерго» повністю міняє застарілі тепломережі. За минулий опалювальний сезон мешканці 11 будинків на Троєщині 47 разів залишались без гарячої води та з холодними батареями. Все через зношені тепломережі, кажуть у «Київенерго». Цього року, щоб не сталося аварії, вирішили повністю замінити труби. З червня гарячої води у мікрорайоні немає. Мешканці змушені встановлювати бойлери. У нас весь час отут гейзери били. Тепер уже третій місяць так у нас немає гарячої води. Говорять, що включать 10 жовтня. Але щось мало в це віриться, тому що весь мікрорайон розритий. Спочатку гріли воду, потім купили бойлер. У «Київенерго» запевняють, страждання мешканців настане край у жовтні. За три місяці замінили вже понад 700 метрів трубопроводів. До 10 жовтня обіцяють прокласти ще 1300 метрів нових труб. Вартість проекту 15 мільйонів гривень. Согласно тих обов'язань, які ми взяли перед міською адміністрацією, перед правительством, ми обов'язуємося до 10 октября повністю виконати об'єм робіт, провести благоустройство і подати теплоноситель, завершити благоустройство і дати можливість київлянам, жителям цього мікрорайону, насладитися прелестями централізованого теплоснабження. В уряді запевняють, опалювальний сезон розпочнеться без сюрпризів, а головне – вчасно. 660 котелень, які мають модернізувати до 1 вересня, більшість готові до експлуатації. Першочергово мають привести до ладу комунальну інфраструктуру соціальних об'єктів. Підготовка до зими – це підготовка школ, дитячих садиків, які повинні бути готові до 1 сентября, больниць, інших соціальних об'єктів, жилих домів і теплотрас. На сьогоднішній момент підготовка до нового отопительного сезону в середньому по країні знаходиться на рівні 75%. Підготовка Києва знаходиться по різним об'єктам від 67% до 85%, але все йде по графіку до 1 сентября. Школи, садики, до 1 октября всі остальні об'єкти. В уряді пообіцяли не допустити необґрунтованого підвищення тарифів на комунальні послуги. В кожному регіоні України працює урядова комісія, яка перевіряє економічну правильність встановлених тарифів. Коли розцінки завищені, звертаються до антимонопольного комітету. У Теребовлянському районі відкрили оновлені приймальне і хірургічне відділення лікарні. Участь у відкритті взяв голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян. Він перебував у районі з робочою поїздкою. Відділення Теребовлянської центральної комунальної лікарні ремонтували спільними зусиллями бізнесу і влади. Допомогли району аграрії, за що Валентин Хоптян нагородив їх грамотами. Таку співпрацю голова облдержадміністрації вважає невід'ємною складовою розвитку краю. Ми не зупиняємося на цьому, тут якраз приклад того, поєднання партнерства, можна сказати, де влада і бізнес об'єднують зусилля. Бізнес, використовуючи свої можливості, перш за все, це аграрії Теребовлянського району. І знову ж таки, влада – це забезпечення технічне. Сьогодні комп'ютеризація. Ми бачимо тут сьогодні створені умови в кожній палаті. Ярослав Стиренка на посаді головного лікаря Теребовлянської центральної комунальної лікарні 25 років. Каже, останнім часом з допомогою влади вдалося суттєво поліпшити умови в лікувальному закладі, оновити техніку. Це поліпшить якість надання послуг. Завдяки особистій ініціативі Валентина Антоновича Хоптяна, нашого голови районної державної адміністрації Степана Павловича Бігуляка і департаменту охорони здоров'я, нам вдалося заполучити рентген-діагностичний комплекс, апарат для ультразвукової діагностики. Це дуже цінне обладнання, воно має таку дуже широку діагностичну спроможність, щоб наш краще нашу
наші можливості в діагностиці, в лікуванні. За рік стаціонарну допомогу отримують в нас близько 11 тисяч громадян району. Приблизно 600 тисяч населення отримує амбулаторну. Під час робочої поїздки у Теребовлянський район Валентин Хоптян оглянув також новостворений центр надання адміністративних послуг у райцентрі. Він 11-й в нашій області. Віктор Федорович Янукович ставить чіткі завдання, щоб ми дійсно по європейському стилю, по європейських методах, щоб все було в одному місці, щоб людина могла приходити і в одному місці одержувати і адмінпослуги. Ми вже побували в 10-й, сьогодні це 11-й район, де дійсно надаються адмінпослуги в одному місці, їх біля 70. Так само і що стосується дозволів. Як підвищити соціальну відповідальність бізнесу? Про це говорили на семінарі за участю фахівців обласного центру зайнятості, департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації, обласної інспекції з питань праці та підприємців. Головними негативними факторами на ринку праці є недостатня кількість вакансій і невисокий рівень заробітних плат. Першочерговою фахівці називають проблему детінізації економіки. У випадку нелегального працевлаштування страждає сам працівник. Адже втрачає не лише стаж, але й право на належні умови праці, соціальні виплати, відпустку і високу пенсію. Частішують випадки так званої комбінованої заробітної плати, коли робітник отримує мінімум, а решту – в конверті. Працівникові виплачують офіційно мінімальну заробітну плату, а іншу частину виплачують в конвертах для того, щоб зменшити податки. Від цього страждають і працівники, тому що вони потерпають, коли станеться якийсь страховий випадок, і також недоотримує кошти певним чином і бюджет. Слід зазначити, що згідно з оцінки податківців за минулий рік обсяг тіньового сектору економіки становив як мінімум 350 мільярдів гривень на рік. Більшість порушень, які виявила інспекція праці, також стосувалися тіньового бізнесу. Їх знайшли у 40 із понад 350 роботодавців. Законодавчі зміни дещо утруднюють роботу інспекторів. Якщо раніше інспектори праці ходили, могли безперешкодно піти, от, наприклад, найближчий магазин, там, чи, ну, от, вбачали, що там можливі, як вам сказати, якісь явні порушення, грубі порушення законодавства про працю, то зараз, наприклад, для планової перевірки треба за 10 днів попередити. Ну, як ви думаєте, чи буде там на робочому місці хоч один нелегал? З початку року в області створено 10 тисяч нових робочих місць. Проблемою на ринку праці залишається низький рівень заробітної плати. За даними працівникового обліку відомостей встановлено, що 157 тисяч страхувальників області або 16% здійснюють виплату заробітної плати найманим працівникам в розмірі менше мінімальної. Таким чином, понад 25 тисяч наших земляків отримують заробітну плату в мінімальних розмірах або на її рівні. З них це в юридичних осіб це 15% або майже 23 тисячі, і працівників майже 2 тисячі у фізичних осіб. Обласна служба зайнятості намагається працевлаштувати кожного, хто до неї звертається. З початку року роботу отримали понад 16,5 тисяч жителів області, що на 5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Майже 4,5 тисячі безробітних підвищили кваліфікацію або пройшли професійне навчання. Для тих, хто хоче започаткувати власний бізнес, можлива одноразова виплата всієї суми допомоги із безробіття. Новим напрямком профнавчання є видача ваучерів для підвищення кваліфікації за різними спеціальностями. Це тим людям, які мають вік більше як 45 років і страховий стаж не менше 15 років. Цим ваучером може скористатися як безробітний, так і людина, яка працює і хоче здобути іншу професію чи підвищити свій фах. Нині ваучер видається за 13 робітничими професіями і 22 спеціальностями, які визначені переліком Кабінету міністрів і в пріоритетних видах діяльності. На початку підприємницької діяльності я дуже відчув допомогу. Ця допомога є постійно і в консультаціях, і в спілкуванні. В першу чергу матеріальну допомогу, яка була направлена на розвиток моєї підприємницької діяльності. Це те, що я говорив, одноразова фінансова допомога. По-друге, це навчання, яке я пройшов в Тернопільському університеті «Полія»,
куди направив центр зайнятості. За півроку у дозвільному центрі зафіксували понад 6 тисяч звернень для реєстрації підприємницької діяльності. Люди, які хочуть розпочати власну справу, можуть безкоштовно заочно отримати другу економічну освіту. Для цього їм потрібно звернутися у департамент економічного розвитку облдержадміністрації. За 20 років незалежності кількість школярів в Україні скорочується, повідомив заступник міністра освіти і науки Борис Жебровський. За його словами, у 1990 році в школах навчалося 6 300 000 учнів, зараз 4 мільйони. Біля кожного дитячого садочка обласного центру встановлять гральний майданчик. Розпочали ініціативу з дошкільного навчального закладу номер 27. Бачили, як реалізовують задумане наші кореспонденти. Тернопільська міська рада виділила понад 4 мільйони гривень для підготовки садочків і шкіл обласного центру до нового навчального року. З цих коштів мають облаштувати нові гральні майданчики біля дошкільних навчальних закладів, відремонтувати дахи, замінити в окремих школах вікна, закупити необхідні підручники. Ігрові майданчики мають бути в всіх дошкільних навчальних закладах і не виникати. Це школи-сади. Вдячні ми міській владі, бо власне є велика потреба в цьому. Діти в садочку і в приміщеннях, і на вулиці мають мати комфортні умови для того, щоб розвиватися, гратися. Тому це якраз така конкретна потреба. Хочу сказати, що в 7 загальноосвітніх закладах встановлюються спортивні майданчики. Це таку програму ми розпочали і будемо на майбутнє встановлювати в інших загальноосвітніх закладах. Дитячий майданчик необхідний кожному дошкільному навчальному закладу, каже міський голова Тернополя Сергій Надал. До 1 вересня повинні облаштувати їх в усіх садочках обласного центру. Хочеться зробити максимум робіт до 1 вересня. Як ми вже обіцяли, до 1 вересня кожен дитячий садочок має отримати щонайменше по одному новому дитячому майданчику. В школах три школи – це 17-та, 10-та і 2-та школа – отримують нові вікна сучасні. Крім того, по школах будуть встановлені сучасні дитячі майданчики, спортивні майданчики і зроблений ремонт, які там потребують приміщень, чи капітальний ремонт дахів, чи заміна вікон. У дошкільному навчальному закладі нещодавно відремонтували навчальні кабінети, поповнили розважальний куточок новими іграшками. В нас, як я вже сказала, діти з вадами зору, і ми працюємо вчителі-дефектологи в кабінеті, де проводимо індивідуальні та підгрупові заняття для розвитку дітей. Виділених коштів має вистачити на підготовку до нового навчального року, запевняє начальник управління освіти Тернопільської міської ради. Насамперед поліпшуватимуть дошкільні навчальні заклади. У Тернополі побувала естафета прапора вболівальників збірної України з біатлону. Фанати українського біатлону і просто перехожі мали можливість на театральному майдані поставити свої підписи і написати побажання спортсменам на жовто-блакитному прапорі. Бачила це Світлана Лазорик. Акція відбулася напередодні святкування 50-річчя українського біатлону. Оскільки біатлон не належить до масового виду спорту, то й уболівальників завітало небагато. Щоправда, були серед них діти. Я займаюся біатлоном, я хочу, можна сказати, долучитися до цього дійства. Ну, мені інтересно побачити, як це, щось тут, як відбуватиметься. Я думаю, що ця акція проходить для того, щоб закликати людей до того, що дійсно в Тернопільській області є такий вид спорту, і щоб люди на площі більше дізналися про цей вид спорту. Щоб їх закликати до цього дійства. Стяг побував уже в багатьох містах України. Тепер він у Тернополі. Далі помандрує до Хмельницького, каже майстер спорту міжнародного класу з біатлону Світлана Крикончук. Спочатку прапор був в Харкові, Полтаві, в Черкасах, Івано-Франківськ, Львів, Коломия. І зараз він у нас. І тому у нас перше місто з біатлону. І ми надіємося, що прийде велика кількість болівальників, тому що в нас є чемпіонка світу з біатлону Олена Підорушна. І також багато видатних спортсменів, які займали високі місця на міжнародних стартах. Планується, що 19 вересня стяг передадуть збірній Україні на церемонії святкування 50-річчя українського біатлону. Прапор супроводжуватиме нашу збірну на подіуми етапів Кубка світу, чемпіонатів світу та Олімпійських ігор.
каже тренер з біатлону школи вищої спортивної майстерності Тернопільської області Олег Бунт. Коли вже збірна команда України буде виїжджати на міжнародні змагання, там, зокрема і на Олімпійські ігри, і коли буде цей прапор, ясно, що буде мобілізація наших спортсменів на високому рівні. Я думаю, що воно дасть хороший такий плюс і допоможе досягнути самих високих результатів. 5 автомобілів сьогодні зіткнулися при виїзді з Великої Березовиці у напрямку Тернополя. Водії та пасажири травмувались. Одного постраждалого забрала швидка. Причиною аварії називають мокру дорогу. А загалом цього тижня на дорогах Тернопільщини травмувалося 36 громадян. Таку кількість зазвичай реєструють за місяць, каже начальник сектору профілактичної роботи управління ДАІ УМВС України в області Василь Барановський. Сьогодні близько 10 години ранку в СМТ Березовиця трапилась дорожньо-транспортна пригода за участю 5 автомобілів легкових. Значить, водії 4 транспортних засобів саме не вибрали безпечної швидкості руху, не врахували дорожню обстановку та допустили зіткнення всіх 5 транспортних засобів. Між всіма 5 транспортними засобами відбулося зіткнення в задню частину транспортних засобів. Враховуючи дану обстановку, хотілося б наголосити всім учасникам дорожнього руху, в зв'язку з тим, що мокра проїзна частина, гальмовий шлях транспортних засобів відповідно стає більше. 10 кілограмів маковиння вилучили тернопільські міліціонери у жителя обласного центру. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Тернопільській області. Віддати міліціонерам усе зібране на чужому городі довелося 43-річному тернополянину, адже 10 кілограмів урожаю – наркотична сировина маковиння. Працівниками ДАІ спільно з працівниками Тернопільського районного відділу була затримана автомашина таксиста. В даній автомашині був виявлений громадянин, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. А також в салоні автомашини був виявлений мішок свіжо нарізаної макової соломки вагою близько 10 кілограмів. Згодом стало відоме і місце походження наркотичного зілля. В одному із сіл Зборищини цілу плантацію маковиння виростила місцева пенсіонерка. Жінка не заперечувала, що мала на меті саме збут дурману, адже такий товар завжди користується попитом та й грошей вартує чималих. Нами було здійснено виїзд у Зборівський район, де однієї жительки Зборівського району на присадибній ділянці було виявлено незаконний посів снодійного маку в кількості 1600 рослин. На даний час відносно цього громадянина та громадянки, яка вирощувала мак, порушено кримінальні провадження. Увесь урожай міліціонери вилучили, проводиться експертиза. За фактом незаконного обігу наркотичних речовин порушено кримінальне провадження. Відповідальність нестимуть і пенсіонерка зі Зборівщини, і тернополянин. Щоправда, останньому до казенних стін не звикати. Даний громадянин раніше притягувався за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, також за злочини, пов'язані з крадіжками. Сам він є жителем обласного центру. Тривалий час ніде не працює, вживає наркотичні речовини. Відносно громадянина, який був затриманий, ще буде порушено одне кримінальне провадження за статтею 308 Кримінального кодексу, тобто викрадення наркотичних речовин. Сьогодні розпочався Успінський піст або Спасівка. Церковний піст встановлений на згадку Успіння Богородиці. Один із 4 багатоденних постів церковного року. Він триває до 27 серпня і завершується святом Успіння. На сьогодні у мене все. Дякую, що ви з нами і побачимось у наступних вістях.